Кого движеться нічого. Там трошки підремонтували. Шустрик. Ну що, лунтик, шустрик. Не чує мотора, коли глушить. Чи це переключає передачу. Не чує мотора після того чи що? Ой. Тож я ставив ще ремень, маю як дурнувати, а тут тільки раз збросив, вже не чуть, вже все. Звикнеш. Ну що, печку відпустило. Та я й не включав. Та думаю, що Так краник відкрили, знайшли, да? Там гарячий вже, патрубки, все. новенький край, радіатор хороший, по печці там. Даже підсвіточку тобі Коля поставив, щоб вдруг. А, ось сюди? Ну, подивися, де що. Ну там Та то знизу слухай. треба буде трубочку лучше підвісити, я не... А, цю бензопровод? Ну, Та то підвісимо, я вже там я прикріплю десь, полізу під той. Десь то при тому, як рушає, десь воно його, десь воно його. Це треба підложувати, тут не розбереться. хрестовинку, Ваня, скоріше всього. Акумулятор зажав. А, так просто її також чуть. Воно, там частина став. Хрестовині капець. Підклацає, я казав, Розберемося. Ваня, що підклацає воно.